Ми знаходимося на околиці Дніпра. Ми спеціально не називаємо населений пункт у цілях безпеки. В одній зі шкіл тут обладнали тимчасовий прихисток для біженців. Тут готові прийняти понад 200 людей. Для них тут обладнали спальні місця та зібрали усе необхідне у достатній кількості. Є їжа, вода, засоби гігієни та одяг. Сюди продовжують приходити небайдужі містяни та приносити гуманітарну допомогу. Протягом доби тут очікують ще переселенців. Наразі це уся інформація. Студія. Давай, я тебе спасибо, давай.